Учасники велопробігу «Чумацький шлях» зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Про це повідомив його учасник Сергій Коновал. Велосипедисти проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Велосипедисти приїхали у Нью-Йорк. Ось це все, що ви можете бачити ззаді, це є нічний Нью-Йорк. Ми зараз їдемо на паромі, подивились тільки що статую свободи, і зараз дивимось на Манхеттен. Дуже-дуже прикольно. Нічний Манхеттен виглядає. У Нью-Йорку туристи відвідали Національний меморіал і музей 11 вересня. Зараз знаходжуся біля меморіалу 11 вересня. Раніше тут знаходилися бачні близнюки, а тепер лишилась така пам'ятника. Зробили тут величезний фонтан чи водоспад, навіть не знаю, як правильно назвати, але виглядає феєрично. У Нью-Йорку до велосипедистів приєдналась піар-менеджер Чумацького шляху Лілія Чемоданова, яка приїхала із Києва. Разом з велосипедистами відвідала Український музей у Стемфорді, який заснував митрополит Костянтин Богачевський. Нарешті ми воз'єдналися з чумаками буквально вчора. Вчора ми ще по Нью-Йорку їздили навколо Центрального парку, а сьогодні вже в Стемфорді, в чудовому музеї. Ми бачили оригінал третього універсалу. Це просто... Я дізналася сьогодні, наприклад, що українська визвольна війна, в українській визвольній війні, українки, офіцери, вперше саме жінки брали участь. Дуже цікаво все розповіли, гарні писанки, і народне мистецтво, і зброя, і стільки всього. Нагадаю, 22 травня 8 українських велосипедистів розпочали подорож Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів і зібрати кошти на допомогу ветеранам АТО. Завершити велопробіг планували до Дня Незалежності України, але затримались. Тепер мають фінішувати 29 серпня у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники повернуться в Україну.